Сьогодні обласні депутати безкоштовно передали у власність Хмельницькій міській громаді комунальний заклад «Кіновідеопрокат». Проте прийняття цього рішення супроводжувалось гострими дискусіями між представниками різних політичних партій. Перед прийняттям рішення про передачу обласні депутати слухають виступ заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, де чиновник пояснює, чому варто міській раді передати приміщення безкоштовно. Це приміщення зараз руйнується. І руйнується воно не один рік, не два і не три. Беручи це приміщення і комунальне підприємство, Хмельницька міська рада бере на себе зобов'язання на фінансування і адміністрування. І ми це готові робити для того, щоб врятувати цю будівлю. Першим після виступу до представника міста звертається депутат облради від партії «За майбутнє» Сергій Іващук. Можливо, два варіанти. Або виставити, і хтось продасть, але виставити, і хтось купить, але виставити умови збереження культурної пам'ятки. Мінімум там 10 років збереження профілю. Так, як це родзинка не тільки міста Хмельницького, це родзинка нашої області. Він має інвестувати там 30 мільйонів. Або ми виставляємо, ви берете участь в конкурсі, купуєте їх міська рада, а ми обіцяємо, що ви спільно ці гроші з вами потратимо на сили оборони, на збройні сили. На що Василь Новачок відповідає? Не хочете? Не віддавайте, хай воно у вас розвалюється. Хочете його продати? Продавайте. Ми прийшли з пропозицією, що ми готові його врятувати. Після виступу заступник міського голови покидає сесійну залу, а депутатка від фракції «За конкретні справи» Уляна Ткаченко звертається вже до голови обласної ради. Передача лапка умовно єдиного комплексу планети, кінотеатру, який знаходиться в самому серці міста Хмельницького, відбувається злочинною ОПГ, об'єднаною політичною групіровкою. Ми сьогодні всі 64 людини сидимо тут для чого? Щоб просто без копійки передати просто так. А як це було питання в Кіровка сьогодні? У мене питання, Віолетта Олександрівна. Ви за скільки душу дьяволу продали? Я не зобов'язана на такі Депутат від команди Симчишина Руслан Лещишин говорить, вислів про організоване злочинне угрупування стосується і виборців Хмельницької громади. У власності якої хоче передати в центрі їхнього ж міста їхню культурну спадщину, за які вони мають своїми податками зробити ремонт і ліквідувати ту безгосподарність, і багато років минулій в основному каденції, де деякі, хто звинувачує безгосподарності і злочинності, і в тому числі провели до такого стану. В розмову включається й депутатка обласної ради Тетяна Калюжна, що є директоркою закладу «Кіновідеопрокат», якому належить кінотеатр «Планета». То я вам нагадую, і ви це маєте знати, що 1 лютого 2022 року обласна фірма «Кіновідеопрокат» не проводить кінопокази, не проводить саме тому, що будівля знаходиться в аварійному стані. В результаті рішення про передачу майнового комплексу обласної фірми «Кіновідеопрокат» приймають 36 депутатів, більша частина зареєстрованих на сесії. Загалом сьогодні розглянули 17 питань порядку денного, в тому числі звіт заступника начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна та заслухали інформацію про виконання обласного бюджету за минулий рік. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.